1 червня у Білгород-Дністровському до Дня захисту дітей у парку Миру проходили святкові заходи, до участі яких запросили дітей міста, в першу чергу зарахованих до прошкільних таборів відпочинку. Ми організували для них конкурсну програму і розважальну паралельно. Поки команди будуть проходити по етапах, їхні вболівальники будуть насолоджуватися художніми номерами, які підготували вихованці міського центру дитячої творчості. Привітав учасників танцювальний колектив «Пірует». Після запального танцю команди презентували свою назву, девіз та знайомились із глядачами. Школярі приймали участь у різноманітних етапах квесту. У мене етап «Мультяшна плутанина». Тобто всі дітки люблять дивитися мультики. Я їм говорю, названня мультиків неправильне. Вони повинні сказати мені, як правильно. Із завданнями – інтелектуальними, спортивними та творчими – впорались всі команди. Більше всього подобалося, коли нам назвали якусь ігрушку, потрібно було говорити, це ігрушка чи ні. А мені більше всього подобалося там, де ми рисували. Там було дуже прикольно, то, що можна нарисувати, що хочеш. Вразили такі дійства і випадкових перехожих, котрі завітали на свято та зупинилися, аби відпочити. Але були й такі, хто супроводжував учасників команд. Прийшли болеть, підтримують наших, нас хлопці споють пісеньки, віддихають. І дітям показати немножко, як віддихають діти. Вам подобається виступлення, концерти? Так, звісно, мені все подобається. Все, що робиться для дітей, це просто нічто. Переможцями стали всі у різноманітних номінаціях. Крім цього, тут є інші розваги, солодощі. По закінченню свята дітки отримають, кожна команда, подарунки. Всі дітки отримують солодке морозиво, і ми перейдемо далі святкувати. Тим часом святкували і у сквері Михайлівському. Лунала музика, чудові виступи вражали відпочиваючих. Та навіть звичайні перехожі мали можливість залучитися до безкоштовного майстер-класу, під час якого досвідчений художник допомагала бажаючим у оздобленні та декоруванні одягу. Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.